Інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Шоу має тривати. Львів попрощався з геніальним режисером світової слави Романом Віктюком. І зараз найцінніше, що для нас залишається, це його вистави, пам'ять про нього і ті спогади, яким був Роман Віктюк, хто знав його найкраще. Це його найближчі. В нашій студії Катерина Віктюк, племінниця Романа Віктюка. І зараз ми будемо говорити про Романа Віктюка. Я вас вітаю, пані Катерино, в нашій студії. Ваш вуйко, так? Ви так. Написали в соціальній мережі дуже сердечний допис про нього. Ви написали: вуйко нас з Борисом дуже любив, виводити на поклони на сцену, і нам це подобалося. Все, чого він нас навчив з маличку, залишиться з нами на все життя. Про що йшлося тут, розкажіть. Ну, по-перше, перш за все, хочу розказати, що постійно з маличку ми його називали вуйком. Тобто якось так привикли вуйко, але на ви. От це в нас так було заведено в сім'ї. Те, що я постійно говорю протягом цих днів, він нас навчав. Навчав всьому, навчав постійно. Нема такого чогось конкретного, чого би там от я сказала, навчив цього, навчив цього. Ні, скоріш він нас вчив любити, він нас вчив любити театр, любити мистецтво, він нам показував це все зсередини, всі театральні процеси, які можуть бути. Та й загалом дуже багато всього, що, ну, що він нам говорив, це все десь відклалося, десь запам'яталося. І от саме зараз, як ніколи, воно все починає припливати назад, починає згадуватися. Зараз ще важливіші всі ці спогади, так? І так, важливо, звичайно, віднайти ці крупинки в своїй пам'яті. От те, що він виводив вас з дітьми на поклони на сцену, це про що йшла мова? Чому він це робив? Ну, це певний ритуал такий був. Тобто, з маличку і я, і мій брат Борис, ми завжди сиділи на виставах за кулісами. Завжди от бачили цей світ зсередини, цю магію театру. І після того це завжди було там або у Львові, або в Москві на гастролях, де, ну, де там можливо було. Він спочатку виводив Бориса на поклони, потім мене. Все-таки, от, знову ж таки, це йдеться про навчання, щоб показати нам, от, дивіться, він нас називав своїми дітьми, дивіться, діти, як воно все відбувається. От, відчуйте ту енергію, відчуйте енергію тих людей, які приходять до мене на вистави, і зрозумійте, як це. Ну, і з того часу, коли ми були маленькими, це стало таким для нього ритуалом. Зараз вже пізніше, коли ми виросли, для нас ритуалом стало те, що ми завжди після вистави йдемо за куліси до акторів. Ми їх всіх знаємо, ми з ними завжди після вистави спілкуємося про, там, якщо прем'єра, про цю прем'єру, дуже багато говоримо загалом про мистецтво, про театр. Тому... Роман Віктюк в 60-х роках виїхав до Москви, створив там театр і вже не повернувся до Львова, але повертався до вас, до своїх рідних і назавжди залишився львів'янином, який в Москві показував приклад Львова, приклад українця, так, який міняв культуру, відношення навіть там російської еліти, культурної еліти до України, і тим робив дуже багато там, в Росії. Чи не було йому там самотньо у Москві? Ви з ним спілкувалися? Ви до нього їздили ще в березні, так? Розкажіть, будь ласка, про це. Так, останній раз, коли ми його коли я особисто його бачила, це був березень цього року. Це ще до нашого локдауну, до нашого карантину. І, в принципі, ну, я не знаю, як би то можна було сказати. Він завжди був українцем, він завжди любив Україну, завжди це все показував там. Те, що він виїхав туди, в нього просто на той час не було можливості тут створити театр. Але там він створив свій дом світа, як він це називав. В нього там були його діти, це є його актори, його студенти. Не можу сказати, що він був там самотнім, тому що його там оточувала любов від всіх. І працівники театру, актори, студенти, театральне коло, мистецьке коло, вони всі його обожнювали, всі його любили, і він також.
Тобто це був такий обмін любов'ю один до одного. Звичайно, він сумував за Львовом, сумував за родиною. Кожного дня телефонував або до своїх сестер, або до нас. Завжди питався, завжди цікавився, що ми робимо, що нового, там, як сьогодні день і так далі. Розказував про свій день. Звичайно, що сумував за Львовом, але можливості приїхати не було. Надзвичайно тісні були родинні зв'язки. Так. Роман Вікчук був дуже простим в житті, так? Він був геніальний, так. Він був великий, але він був дуже простий. Ну, як і всі великі люди, насправді. А, розкажіть, коли приїжджав до Львова, як відбувалися розмови, можливо, там вдома, ввечері, за вечерею, з найближчими, про що обговорювали, так? Як його турбувала доля України, як він реагував на ті події політичні, які в нас відбувалися? Ну, всі його знають як такого геніального, епатажного, деколи різкого. Непередбачуваного. Так, непередбачуваного. В нас за родинним столом вдома це наш вуйко, звичайний, спокійний, який там розказує нам. Ну, звичайно, розказує він дуже багато всього, якісь речі театральні, розказував речі життєві. Знову ж таки, тими розповідями навчав нас чомусь. А загалом, звичайна львівська родина, яка ввечері сідає разом вечеряти, разом снідаємо, обідаємо і так далі. Тобто це все було ще в нашій родині заведено задавна. Завжди, коли не було можливості йому приїхати або на Різдво, на Великдень, він завжди знав, о котрій ми сідаємо там на святу вечерю, о котрій сідаємо на великодній сніданок, завжди телефонував. Тобто він знав, питався, от що там в нас є на столі, от бабуся розказувала те-те-те, от, а в мене те-те-те. І от так якось проходило спілкування поза Львовом, поза його межами. Уявою він був у Львові, так, фізична його присутність була і в Москві, і у Львові. Так. У нього цей зв'язок, цей місток, звичайно, заближчено був дуже важливий. Цей родинний зв'язок. Він постійно говорив в будь-якому інтерв'ю про родину, про сім'ю, про своїх батьків. Те, що рішення поховати його тут, це було його рішення, тому що він завжди казав, що він хоче бути біля своїх батьків. Посмертно він хоче бути біля батьків, він хоче бути у Львові, він хоче бути вдома. Тому це рішення ми знали задовго, і ось його волю ми виконали. Те, що ви питалися про зв'язки Росія-Україна, ось ця напружена ситуація, знову ж таки, при будь-якій можливості він говорив, що він український режисер, що він львів'янин, що в нього цей основний театральний склад, там є українці, там є ті, які народились, виросли, працювали також в Україні, потім він їх забрав до себе в театр. Постійно він говорив всюди, що він українець, що він за Україну, що він душею тут. Те, що не вийшло створити тут театр, це вже оці можливості тодішнього часу, не було таких можливостей. Тут не було такого театрального життя, такого театрального розвитку. Там він себе зреалізував краще. Є багато інтерв'ю, в яких Вікчук дуже щиро говорить і називає речі своїми іменами. Він навіть прямо сказав, що Путін чорт, так, залишаючи жити в Москві, до прикладу. Він дуже гарно говорив про, звертаючись до українців Донбасу, як вони би мали себе вести по відношенню до українців всієї України. І мене найбільше вразило під час прощання в Москві, коли москвичі прощалися з Вікчуком, і деякі актори прощалися з ним українською мовою. Корінні москвичі, корінні росіяни. І це, мені здається, просто такий приклад, як людина будувала мости між людьми, які сьогодні, на жаль, по дві сторони барикад. Так, ми розуміємо, що Росія агресор, Путін напав на Україну, це все так, але, звичайно, і в Росії, і в Москві залишаються люди, які можуть бути по стороні України, по стороні слабших, так? І Вікчук, очевидно, це розумів. І так. Я розумію, яке він середовище там створював довкола себе всередині цієї Москви. Це був такий світ українства, української візії, українського погляду на ці звичайно, події. Звичайно, всі в театрі, в його театрі,
без, ну, окрім репетицій, так, репетиції проводилися російською. Ну, звичайно, там проскакували слова, тому що все-таки думав він українською мовою. Поза репетиційний оцей час, просте спілкування, він просто спілкувався зі всіма українською. Актори його розуміли, актори просили самі його навчити нас. Тобто вони самі це хотіли. Він вчив їх віршам, він вчив їх нашим пісням, він давав книжки того ж там Шевченка, сучасників Ліни Костенко, ну, наших оцих українських класиків. Він цього навчав і цього хотіли самі студенти і самі актори. Вони це знали, що це йому дороге, це йому близьке. Катерино, згадайте якийсь такий випадок, можливо, життя, пов'язаний з вашим вуйком, так? З Романом Вікчуком для всіх нас, геніальним режисером, але вашим вуйком. Так, так. Для мене він залишається вуйком. По родинних зв'язках, якщо дивитися, родинну приналежність, він нам з братом дідусь. Тобто по родинних зв'язках. Якось, будучи трішки меншою, я намагалася його якось там почати називати дідусем. Насправді вислухала я дуже багато, вислухала криків, вислухала от знову ж таки того навчання, чому його не можна називати дідусем, тому що він той, якому завжди 19, тобто дідусем він апріорі не буде ніколи, і відтоді він попросив нас з братом називати його молодшим братиком. Ага. І якось це так було, що ми його діти. Він нас називав своїми дітьми племінників, потім в брата з'явилося двоє дітей, також це були його діти. Всі були його дітьми. А ми його називали молодшим братиком. Йому це подобалося, він це любив. Неймовірна історія. Дітвак із сонцем на плечах, так, як сонцем у кишені, як часто цитують Антонича, що дуже відповідає власне Вікчуку. Москва попрощалася з Вікчуком, пізніше Львів попрощався з Вікчуком. Так, ми бачили, яке прощання відбувалося в Москві, яке відбувалося у Львові. І часом в соціальних мережах лунає критика, що мало львів'ян прийшли віддати шану Вікчуку через причину коронавірусу, через можливо якісь інші обставини. А чи вас це не діймає, власне? Яка ваша рефлексія? Ну, все ж ми розуміємо, що більшість свого творчого шляху, більшість свого творчого життя він віддав Росії. Так, тут його всі знали, хто такий Вікчук, але все ж там, можливо, трішки більше театральні кола, в когось була можливість прийти, в когось не було. Трансляцію дивилося дуже багато зі всього світу. Ми після трансляції, наша родина діставала багато фідбеків в соціальних мережах від якихось наших знайомих, навіть незнайомих людей. Вони нам писали, що от ми дивилися, там висловлювали слова співчуття. Насправді, я не знаю, чи це повинно якось хвилювати те, що прийшли, не прийшли. Ті, хто хотів, ті прийшли. Все-таки найважливіше було те, що поряд були рідні люди, поряд була родина, і поряд були ті, кому дійсно він важливий, з ким він працював, з ким він дружив. І плюс також ці карантинні умови. Ми також розуміємо, на прощанні були дотримані карантинні умови, але все ж ми розуміємо, що зараз здоров'я також важливіше в такий непростий карантинний час. Тому не знаю, чи це має хвилювати. Залишимо це тим людям, які були, так. Найважливіше, так, що були, і попрощалися. Після смерті кожне місто увіковічнює своїх великих. Той будинок, де народився Роман Вікчук, мені цікаво, де він знаходиться. Чи немає зараз розуміння, що ось там мала би вже з'явитися таблиця, там народився Роман Вікчук, вулиця імені Романа Вікчука у Львові. Ми маємо вулицю Станіслава Лема, маємо вулиці інших великих львів'ян. І ось зараз, на жаль, ще один великий львів'янин, який вже з нами є, але з небес. Та? Як ви гадаєте, Катерина? Насправді, розуміння того, що це сталося все, воно ще не прийшло. Тобто в нас якесь таке поки що розуміння цього всього, що це все якась вистава.
От там камери, оплески, багато народу, багато людей. Це просто, ну, чергова прем'єра, чергова вистава. Поки що того розуміння немає. Надалі це, не знаю, можливо, це вирішуватиме місто. Чи вони захочуть зробити вулицю Романа Віхтюка, чи зроблять табличку на площі Ринок 18, де він народився, в його дворі. Це вже, напевно, буде рішення міської ради і міста. Угу. Для нас найважливіше те, щоб його просто пам'ятали люди, щоб не забували. І, ну, він завжди з нами, він завжди, як я говорила, завжди кожен, з ким він спілкувався, він в кожному залишив частинку себе. Там, чи один раз просто десь привітався, чи спілкувався постійно, неважливо. Кожен, хто мав дотичність до Романа Григоровича, в кожному він залишив частинку себе. Роман Віктюк любив якісь особливі закутки у Львові? Були його улюблене місце у Львові? І як йому взагалі подобався Львів, коли він приїжджав до нього? Про що він говорив? Місто змінюється? Чи, можливо, він ностальгував за містом свого дитинства, коли Львів ще був іншим? Він завжди говорив про те, що навіть закритими очима він зможе дійти до своїх рідних стін. Тобто знав він Львів дуже добре, знав кожен куточок. Звичайно, що для нього такими знаковими місцями це було площа Ринок 18, де він народився і прожив до 30 років. Пізніше це будинок на площі Галицькій 7, де зараз живуть його сестри, де він, приїжджаючи у Львів, постійно там перебував. І це його театр юного глядача, з якого він починав, де почалась його акторська кар'єра, пізніше вже і режисерська. Насправді таких улюблених місць не можу назвати точно. Його улюблене місце – Львів. Угу. Весь Львів, якого він дуже любив, яким він дуже дружив. Угу. І, ну, це був його дім. Він знав, що він у Львові вдома. Катерино, я розумію, що, може, таке питати не варто, але все ж ви найближче знали свого вуйка Романа Віктюка, знали, ким він був. Як ви гадаєте, що би він зараз сказав львів'янам після того, як Львів його вже, ну, віддав, на жаль, небе сам, але що він би зараз сказав львів'янам? Він би сказав «любіть». Угу. Далі би вчив любити, сказав. Незалежно від обставин, незалежно від нічого, любіть, віддавайте цю енергію любові і приймайте від інших взамін. Це, напевно, найважливіше, чому він завжди вчив. Любові, світла і добра. Це все про нього. Я ще ловила себе на такій думці, що те, що відбувалося, от прощання в Москві, прощання у Львові, він цього всього не любив. Він не любив оцих сліз, не любив горя, суму. Він би сказав: радійте. Радійте, тому що все рівно я є, я тут, я нікуди не пішов, я залишився от в серцях кожного з вас, залишився в своєму театрі, в своїх виставах. І думаю, що він би про це просто кричав. Кричав «любіть». Присутність Романа Віктюка залишається зі Львовом назавжди. Я вам дуже дякую, Катерина, за це інтерв'ю, за ці безцінні свідчення ваші, бо ви розказали нам про Романа Віктюка те, про що нам не розкажуть газети, медіа і навіть його друзі, тому що ви одна з найближчих його родичок. Справді, Катерина Віктюк, племінниця Романа Віктюка в нашій студії. Це інформаційний день на 5-му каналі. Мене звуть Ірина Матвіїв.